Перейменувати не можна залишити. Досі триває судова епопея щодо Кіровограда Кропивницького. Нагадаю, у суді народні депутати від опозиції намагаються оскаржити законність перейменування, оскільки думки самих городян ніхто не питав. Однак представник Верховної Ради намагається закрити провадження. І сьогодні судовий розгляд укотре відклали через нове клопотання відповідача. Сьогодні воно тільки надійшло до суду, і сторони з ним не були абсолютно ніяким чином ознайомлені. Жодна зі сторін його взагалі в очі не бачила. Після багатогодинних наших, скажімо так, дебатів з судом, тиждень нам надали для нашої відповіді на це чудове клопотання про закриття у справі. Була нарушена маса законів, регламент і так далі, і так далі. Була нарушена Конституція, було нарушено право людей, граждан на волеизъявление, на то, чтобы они предложили Верховной Раде, а они предложили Верховной Раде путем референдума название, которое было полностью отметено. Мы, к сожалению, это длится уже несколько лет.